при таком виде рака, ему, ну, это просто как-то негуманно, наверное, или как. Потому что это прямое показание, это доказано во всем мире, что эти люди должны лечиться так. Болісно проходить процес оптимізації медичних закладів у Лиманській об'єднаній територіальній громаді. За реорганізацію міської лікарні місцеві депутати голосували під крики «Ганьба». Еще главное есть то, что должна быть командная работа. Это если доктор или фельдшер, они работают вместе, это не должно их разделять, что это доктор или фельдшер. Это должна быть команда. Півроку тому 37-річній Лесі Зніжина, мамі двох діток, встановили онкологічний діагноз. З того часу вона пройшла 6 курсів хіміотерапії. Каже, динаміка лікування позитивна, але попереду дороге й довготривале лікування. Мені ще треба зробити 12 крапельниць. Я приймаю в крапельницях його. Одна крапельниця буде коштувати, ну, в районі 50 тисяч гривень. 1 березня потрібно придбати за свої кошти цей препарат. Мова йде про сучасні і ефективні препарати. За словами онкологів, імунотерапія раку – нова сторінка в лікуванні і шанс для хворих. При такому виді рака, ну, це просто як-то негуманно, мабуть, як. Тому що це пряме показання, це доказано в усьому світі, що ці люди повинні лічитися так. Таргетна терапія дає шанс пожити. Це не панацея, ну, це дає можливість чоловіку продлити какое-то время жизнь. В Україні щороку лікування таргетними препаратами потребує 2000 жінок. Організатори цієї зустрічі звертають увагу на те, що ці та інші дороговартісні ліки не внесені до національного переліку. Наразі опинилися в такій ситуації, що вони б і хотіли, але законодавчо не мають права цього зробити. Отака от у нас правова колізія. В Києві пацієнтки отримували лікування за рахунок міської програми, припинили. У Чернігівській області з онкологічним діагнозом живе 28 тисяч людей. Щороку реєструють більше 4 тисяч нових випадків раку. Майже 2/3 отримують хіміотерапію. Коли ми проводили розрахунок ще, мабуть, рік чи півтори року назад потребу нашого закладу, ну, потребу наших онкопацієнтів забезпечені лікуванням, то тільки на онкопрепарати нам потрібно було більше 170 мільйонів гривень. За словами чернігівських онкологів, наразі перекрито весь спектр препаратів із знеболювання та анестетиків, але інші необхідні препарати недосяжні. Лікування цієї пацієнтки може на рік, наприклад, враховуватись до мільйона гривень, якщо застосовувати таргетні препарати. Тому тут виникає просто питання, ну, можливостях фінансування державою таких пацієнтів. До 1 січня значна частина пацієнтів, для яких вирішальною є терапія ліками поза національним переліком, могли отримувати необхідні препарати за рахунок коштів місцевих бюджетів. Постанова Кабміну номер 180 дозволяє закуповувати лікарські засоби, які зареєстровані в Україні та не включені до нацпереліку, лише за умови задоволення в повному обсязі потреби в лікарських засобах з нацпереліку. Лікарі дивуються, адже забезпечені означеними ліками всього на 30%. Це означає, що і закупити потрібні препарати вони не можуть. Чому ми не можемо докупити в НОПА? Це наш, ну, перша така, скажімо, пропозиція. І друга пропозиція. Все-таки на рівні області, щоб ми, це наші обласні кошти, ми не беремо субвенцію, яку нам держава дає, а ми беремо наші обласні кошти, щоб все-таки ми могли докупляти те, що, ну, найбільш необхідніше, хоча б до змін в цей нацперелік, найбільш необхідніше, щоб воно все-таки могло, щоб ми могли купити на рівні області. Цю та інші пропозиції чернігівські онкологи направили в усі інстанції – від Асоціації онкологів до Кабміну. А українським хворим поки що треба шукати кошти на дороге лікування самотужки. У нас була машина, ми продали машину, зараз у нас кошти поки ще трошки є. Мені допомогли трошки на роботі, я працювала на роботі, мені допомогли, склали кошти. Ну, я говорю, це максимум 3 ін'єкції, а далі, не знаю, час покаже. Лікуватися неможливо, померти. Від того, де в цьому реченні держава поставить кому, залежить життя сотень тисяч пацієнтів, таких як Леся. Дихання, трохи, ага. Антелі, фізкультура.
дихальних масок. І так по 2 години щодня, зранку і ввечері впродовж 5 років. Дівчинка каже, втомилася від такого режиму. Дуже важко, неприємно. Анна має рідкісне захворювання – муковісцидоз. Недух, який одночасно вражає легені, шлунок і печінку. Хвороба спадкова. І зазвичай люди з таким недугом не живуть довго, кажуть лікарі. Діагностували муковісцидоз у дівчинки у 5 років. Мама розповідає, були шоковані, адже лікували роками легені. В Києві сказали, більш м'якше, що це така хвороба, що діти з такою хворобою довго не живуть, бо мало фінансування держава дає. В Рівному трохи врачі жорстокіше сказали, вони сказали, що ви боріться, звісно, да, робіть всякі там різні процедури, лікування проводьте, але в більшості діти живуть недовго, до 12 років. Та дівчинка не здається, ходить в школу, малює, танцює, грається з меженькою, сестричкою Оксанкою, а ще є активною користувачкою у соціальних мережах. О, то тако, ми з нею можемо там двоє сісти, ютуб подивитися, потанцюємо теж разом, відео познімаємо для інстаграму. На лікування Ані потрібно щонайменше 50 тисяч гривень на місяць. Більшість препаратів, каже мама Інна Волкова, доводиться купувати самостійно. Дещо дають, дещо треба бігати, просити, або самі купляємо в більшості там. До того ж, 2 рази на рік Анна змушена лягати у медичний заклад. Її мама каже, з цим проблеми. Адже лікарняних ліжок у Рівному обмаль, а хворих діток майже 30. Тому маленька дівчинка в майбутньому хоче стати медсестрою. Щоб діти були здорові. Як бачимо, невиліковна хвороба не вирок. Попри сумний діагноз, жити можна цікаво і з надією на світле майбутнє. Тому мама з Донею здаватися не збираються і сподіваються, що зозуля накує їм ще багато років. Найбільша мрія мами Анни, аби її дитина створила сім'ю. Болісно проходить процес оптимізації медичних закладів у Лиманській об'єднаній територіальній громаді. За реорганізацію міської лікарні місцеві депутати голосували під крики «Ганьба». На позачергову сесію міської ради зібралися місцеві активісти, працівники медзакладу та містяни, які у ньому обслуговуються. Вимагали не поспішати з незрозумілою для них реорганізацією. Нещодавно люди дізналися, що міська залізнична лікарня у мікрорайоні Південний як юридична особа буде ліквідована, а заклад буде реорганізовано шляхом приєднання як відокремленого підрозділу до Лиманської центральної районної лікарні. На думку людей, це потягне за собою скорочення лікарняних ліжок, а можливо і закриття її взагалі. Тому таку новину тут називають геноцидом. На дефіциті ліжок зробили бізнес в центральній районній лікарні, розумієте? 70 ліжок терапевтично-неврологічних на 43 тисячі населення. Якими документами цей геноцид підтверджується? В країнах Європи значно менше. Цього наша громада об'єднувалась, щоб у вас не питати дозволу, куди нам витрачати гроші. У нас 70 мільйонів невикористаних грошей з минулого року. А ми, люди в нас гинуть, помирають, не можуть в лікарню лягти, ви це розумієте? Втім, чиновники стверджують, наразі про скорочення лікарняних ліжок мова все ж не йде. Хоча прогнозувати, що буде далі, не беруться. Само приєднання, як відокремленого підрозділу цієї лікарні, не тягне за собою скорочення ліжок, скорочення штату персоналу. Якщо створюється відокремлений підрозділ, то скорочиться тільки адміністративний персонал, тобто не буде головного лікаря, головного бухгалтера. Ліжка залишається. У подальшому, як буде йти реформування, по показникам роботи. А поки місцеві депутати вирішують долю медичного закладу, у залізничній лікарні лікувальний процес продовжується у звичайному режимі. Чого чекати далі, тут не знають ані лікарі, ані пацієнти. Як це буде стосуватися нашої роботи у майбутньому, невідомо. Хотілося б, звичайно, залишитися в цьому складі. Ці лікарні. Плотно населений у нас мікрорайон, який нуждається в больниці. А та больниця, вона знаходиться на отшибі, взагалі в полі. Туди добратися дуже трудно. Що вони з нас хочуть? Щоб ми там в хатах, закрившись, помирали тихо, да? 140 гривень стоїть таксі на ту сторону. Я в стані за свою пенсію і всі остальні. І я задаю питання всім вас.
Зачем это? Кто над нами издевается? К сожалению, у нас все проходит вот так. Людям, с людьми не разговаривают, людям не объясняют, с людьми не встречаются. Все перед фактом ставят, мы голосуем, все, потом хлопают, пожимают руки. І люди опять остаються в стороні. Не дивлячись на протестні настрої громадян, питання про реорганізацію вже затверджене. Тож деякі депутати, що голосували проти, разом з активістами говорять про наміри у судовому порядку оскаржити рішення скандальної сесії. Медики поспішають рятувати людину. У лісі на допомогу лікарів чекає лісоруб, на якого впало дерево. Така легенда одного із завдань чемпіонату серед бригад швидкої медичної допомоги. Раз, два, три, зняли. Давайте я вам допоможу. Аліна Коваль працює медиком 10 років. Розповідає, у такій ситуації лікар може або врятувати людину, або ж лише нашкодити їй. Тому працівники швидкої мають діяти не лише оперативно, але й обдумано. Так досить є небезпечно, тому що людина була довго придавлена. Якщо одразу зняти цей груз, то в кров буде виділятися токсичні речовини, і стан пацієнта значно погіршиться. Сережа, ти ожив? Сережа, ти живий? За тим, як працюють медики, спостерігають судді. Серед 31 команди вони мають обрати найкращого у своїй категорії. Саме головне, щоб вони не потеряли, ну, не розтерялись, да? Це саме головне. І ще головне є те, що повинна бути командна робота. Це якщо доктор або фельдшер, вони працюють разом, це не повинно їх розділяти, що це доктор і фельдшер. Це повинна бути команда. Водитель, доктор, фельдшер, да? Це одно єдине. На Кременецькому медичному ралі 2018 року зібралися медики із України, Латвії, Польщі та Ізраїлю. Спочатку конкурсанти проходили навчання, а згодом їхні знання перевіряли на практиці. Випробування для учасників чемпіонату почалися вночі. Медики надавали допомогу людині, у якої стався інсульт. Рятували чоловіка після падіння з висоти. Деякі завдання для медиків нагадували фільми із бойовиків. Викликав швидку допомогу батька, якого випадково на себе вилило крім дитини. Вона опечена. Працює швидка допомога, приходить мама з магазину і починає лементувати, ставити претензії до батька, що він був такий необережний своєю дитиною. І в цей момент батько вихоплює вогнепальну зброю і стріляє маму. Була бригада швидкої медичної допомоги, вони викликають слідчу оперативну групу і закручується сюжет. І саме від взаємодії, від злагодженості, від чіткості, від виконання тих стандартів, які затверджені в нас в державі, відпрацьовується саме на таких змаганнях. Трошки була стресова ситуація, але загалом ми звикли до таких завдань, до таких викликів, адже це наша буденна робота. Тут потрібен особливий підхід до роботи з дітьми. Дуже важливим у таких випадках є співпраця з батьками, адже часом вони бувають дуже емоційними, через це важче працювати. Серед команд екстреної медичної допомоги перше місце посіла бригада Хмельницького центру екстреної медичної допомоги. Серед іноземних команд першість вибороли парамедики із міста Кракова, Польщі. Серед студентства першими стала команда Вінницького національного медичного університету імені Микола Пирогова. Освітні установи Дніпра опинились у центрі гучного скандалу. В одній зі шкіл міста постійні приниження та цькування однолітків стали причиною значних проблем зі здоров'ям у п'ятикласника. На резонансну подію одразу відреагували місцеві посадовці, створивши спеціальну комісію для всебічного вивчення ситуації, що склалася. Було ініційовано проведення службового розслідування щодо вивчення правомірності дій педагогічних працівників навчального закладу. Коли ситуація буде вивчена, буде підготовлено висновки цієї комісії і за результатами роботи цієї комісії буде прийнято заходи відповідно до чинного законодавства. Це будуть або довганно, або звільнено відповідно до чинного законодавства за результатами розгляду і роботи комісії. За словами старшокласників, потерпілий хлопчина у школі завжди поводив себе чемно. Однак однокласники повсякчас всіляко ображали, обзивали та навіть били юнака. Ну, його ж в класі якби зневажали. На нього, ну, нього камнями бросалось. Один случай був такий. Возле школи сніжками. Він себе спокійно проводить, ну, але йому, ми так розуміємо, що йому не подобається це. Ну, те, що його обзивають.
заважають в класі. Учень був переведений до паралельного класу, але і там цькування не припинились. За словами посадовців, через ситуацію, що склалася, вже відсторонено від обов'язків директора освітньої установи. Класний керівник постраждалого хлопчика наразі перебуває на лікарняному. Ми проводимо зараз службове розслідування, є наказ, відповідно вилучаються всі документи, ми дивимося, але нам не надано документ з петицією, нам не надано документи з пояснюванням. І, власне, найжахливіше, що я зараз тримаю, мені скани, вони, вибачте, керівництво прислало школи, скани, але паперових так і не принесли нічого. Тобто відбувається якийсь дуже дивний саботаж. Порушення по це і педагогічної етики, і посадових обов'язків, і створення конфліктної ситуації. Там ще потрібно вказати, що психолог не працював. Слід зазначити, що лише за минулий рік у школах Дніпра зафіксовано 9 випадків так званого психологічного та фізичного терору відносно учнів. Щодо усіх цих випадків ситуацію вже вирішено. Об'єктив, 27 канал. Ти студент? Хворієш? То сиди вдома, але лише у тому випадку, якщо звернешся до лікаря та отримаєш реальну довідку про хворобу, бо фальшивку в тебе не приймуть. Останню, до речі, ми замовили через інтернет для експерименту та вже за декілька днів отримали. Є певна форма довідки, вона номерна ця довідка і затверджена головним лікарем із спочатку лікувальної установи. В управлінні додають, така довідка, яку ми купили на одному із веб-ресурсів, нікуди не годиться. Документ обов'язково повинен бути зареєстрований в медичному закладі. Хоча, кажуть, ймовірно, вищезгадана довідка теж має свій номер в журналі обліку. Довідка, власне, складається з двох таких одинакових за розміром частин. Одна – власна довідка, інша – контрольний талон. Затверджена наказом від 14 лютого 2012 року за наказом 110. Тут ми бачимо, що медична форма нібито тут теж 0,95, так, але затверджена значно старіше, 2000 роком. Лікар каже, довідка, замовлена в інтернеті, звичайно, не дійсна і показує, як заповнюється справжній медичний документ. Прізвище, ім'я по батькові. Боднарська. І дата народження 496-96. Діагноз. Ви згідні, щоб показали ваш діагноз? Добре. Згідні. ГРВІ. ГРВІ пишемо. Так. І звільнений з занять. Сьогоднішнього дня довідка виписується у день звернення. Тож фальшивку я передала у поліцію. Там я написала заяву та надала пояснення щодо документа. Відомості про отримання 21-річною рівнянкою, ймовірно, фіктивної медичної довідки, яку вона попередньо замовила через мережу інтернет, 22 лютого внесено до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події Рівненського відділу поліції. Наразі проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято відповідне рішення. А вже кіберполіцейські визначатимуть, хто ж займається виготовленням несправжніх довідок, а ще який лікар використовує свою печатку в шахрайських цілях. Красиві та здатні дати відсіч будь-якому нападнику. В Івано-Франківську патрульна поліція організувала для жінок курси самозахисту. Заняття у дівчат починається із розминки, а далі інструктор демонструє базові прийоми. Стоїмо рівно. Човник, лікоть. Три підряд. Ми це вчили, тому ми пригадуємо. Ірина Барчук – викладач-юрист. Для неї це лише друге заняття. Каже, у небезпечні ситуації, де б ці прийоми знадобилися, досі не потрапляла. Сподівається, що й не доведеться. Проте хоче бути впевненою у власних силах. Наше місто до недавнього часу було надзвичайно спокійне. І мені так радувала і милувала статистика. Ми перше, друге, найчистіше, наймиліше, найспокійніше. А за останні декілька років кожна статистика говорить про те, що ні. Тому
краще бути впевненою, ніж потім шкодувати. Любов Скрипник зізнається, на курси її запросила подруга. Спочатку вагалася, адже має страх перед бійками. Проте не пошкодувала, адже намагається не пропускати жодної нагоди для самовдосконалення. Ми вже ходили на курси першої до медичної допомоги. Ми вже вміємо надавати першу до медичну допомогу. Так, а тепер, якщо когось ненароком покалічимо, коли будемо оборонятися, тоді зможемо ще й допомогти. Вирішила суто для себе. Оскільки сиджу вдома з дітьми, інколи приходиться повертатися пізно додому. Як десь піду, і такий зараз час настав, що трохи страшнувато ходити. Опанувати базові прийоми самозахисту може кожен, запевняє інструктор Павло Владика. Головне – бажання. Однак підготовка повинна починатися зі зміни мислення. Люди, які займаються бойовими мистецтвами, головна мета – ніколи їх не використовувати. Такий парадокс. Дівчата, які займаються, вони в першу чергу вчаться правильно мислити. Куди ходити, куди не ходити, з ким ходити і куди ходити, розумієте? Це основне. Якщо ви вже попали в ситуацію, ви десь неправильно себе повели до того. Але якщо попали в ситуацію, ви не повинні губитися, не повинні бути жертвою. Повинна жінка чи дівчина вміти себе захистити. Це абсолютно нормальне явище в всьому світі. Окрім практичних занять, з дівчатами працюють психологи, щоб допомогти їм побороти страхи та стати впевненішими. У патрульній поліції кажуть, організували такі курси, адже у своїй роботі дуже часто зустрічають випадки насильства щодо жінок. У нас дуже багато викликів є стосовно сімейного насильства. Тобто, коли жінка потерпає від насильства вдома, і вона не знає, як правильно себе захистити, як правильно навіть уникнути нападу, коли там чоловік намагається здійснити якісь насильницькі дії по відношенню до жінки. Їй потрібно в першу чергу бути впевненою в собі і знати, як утікти. І так само, коли жінки ввечері повертаються додому, часто трапляються грабежі, крадіжки, їм необхідно знати, як себе захистити від зловмисника. Курси безкоштовні, триватимуть упродовж 3 місяців. Проте навіть після їх завершення інструктори радять жінкам відпрацьовувати вивчені прийоми вдома. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. С 1 июля 2008 года на тот момент проводились ремонт реставрационной работы, и объективно система безопасности была не в лучшем состоянии. В 2010 году было найдено в Германии. Значит, преступников тогда сразу арестовали. С 2010 года картина была передана в реставрационной мастерские. Но затем полотно передали как вещдок. Последнее заседание суда по этому делу было назначено на 22 февраля. Однако из-за болезни судьи его перенесли на неопределенный срок. Проблема в том, что преступники совершили ряд преступлений, и все эти факты были сведены в одно уголовное дело. Раз. Пока по каждому делу не будет, по каждому эпизоду не будет доказана какая-то вина, то вердикт не выносится. То есть нельзя выключить из этого дела отдельно дело производства о картине, а дальше рассматривать другие преступления. Наверное, из-за этого не заканчивается общий, скажем, вердикт по этому делу. Руководитель музея сетовал, что не единожды пытался добиться снятия запрета на реставрацию в процессе судебных разбирательств. Однако и по сей день полотно находится в статусе вещественных доказательств. Я обратился с ходатайством о том, чтобы, учитывая статус вещдока, все-таки рассматривать этот вопрос о том, чтобы снять запрет на реставрацию, а в качестве вещдока использовать то экспертное заключение, где фактически зафиксировано состояние картины на момент ее нахождения, стоимость восстановительных работ, стоимость ущерба. Картина уже крайне нуждается в реставрации, а пока продолжаются длительные судебные заседания, работа может подвергаться различным внешним разрушительным факторам, отмечает специалист. Работа была снята преступниками, вырезана из подрамника. Соответственно, она сегодня находится, это дублированный холст, он должен находиться в растянутом состоянии, на подрамнике. В этом состоянии происходят процессы, то есть ткань расширяется, краски тоже своей жизнью живут, происходят чисто такие физические процессы, которые негативно сказываются на ее техническом состоянии. При этом эксперты отмечают, что до сих пор точно неизвестно, является ли картина Караваджо, которая была представлена в Музее западного и восточного искусства, оригиналом или одной из копий. Есть несколько версий. Либо это действительно полотно Караваджо, либо это там авторская копия. Есть такое мнение, что лица на нашей работе, лица написаны Караваджо, а остальное картина написана его учениками.
Вот. Есть версия, что это копия, которая была сделана после смерти Караваджо, непродолжительный период, там буквально 10-15 лет, такой Джованни Этило, художник. Но сотрудники музея отмечают, что работа датирована 17 веком, а значит, она в любом случае является ценной. Это действительно работа 17 века. Это представляет большой интерес искусствоведческий, музейный, ценность представляет. И второй вопрос, независимо от того, чья эта работа находилась в нашем музее, более того, она была подарена Одессе в 1901 году, она принадлежит городу, ну, принадлежит вообще, все принадлежит государству, но, тем не менее, должна находиться в Одессе раз и должна находиться в нашем музее, откуда была похищена. Итальянский художник Микеланджело Караваджо признан реформатором своего времени, поскольку был одним из первых основателей реализма. В своих работах Караваджо играет на контрасте цветов, виртуозная игра мастера с тенью и светом, позволяя добиться максимального объема композиции на полотне. Сотрудники музея не теряют надежды, что в скором времени представится возможность реставрировать полотно, и оно сможет снова украсить экспозицию музея.